Зменшити напруженість в НАТО вважають незрозумілою концентрацією російських військ поблизу України. М'яка варіація ковіду, штам омікрон, легкий перебіг хвороби і більша стійкість до вакцин. Нью-Йоркський марафон по-українськи. Півсотні країн долучилися до забігу, присвяченому війні на Донбасі. Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про найголовніші новини понеділка станом на 12-го. Мене звати Ольга Сас. На бурштинський тест на Івано-Франківщині пролунав вибух. Постраждали 5 людей. Причиною стала розгерметизація екранної труби на котлі 7-го енергоблока. Стався викид газопарової суміші. Опіки отримали 2 працівників. Їх ушпиталили. 7-й енергоблок вивели з експлуатації. Замість нього задіяли 4-й. На роботу станції надзвичайна подія не вплинула, повідомили в ДСНС. До 3 осіб збільшилася кількість жертв вибуху будинку на Миколаївщині. Напередодні з-під завалів дістали тіло чоловіка. Нагадаю, вибух газу у житловому будинку стався у суботу вранці. Ударна хвиля повністю знищила 4 квартири і пошкодила решту будівлі. Про рятувальну операцію і про те, де нині живуть евакуйовані мешканці, розкаже Марина Михайловська. Майже 2 доби пошукової операції. Від ранку суботи на місці трагедії працювали понад 200 людей. Надзвичайники, правоохоронці, медики, комунальники. 3 мешканців будинку врятували одразу. Одного чоловіка з кількома переламами руки вже прооперували. Ще 3 сподівалися знайти. Зокрема, і подружжя з 5-го поверху, де найімовірніше і стався вибух. Дідусь слабо ходив, бабуся теж. Ну, люди дуже пожили за... Під 80 чи 80 чим-то. От 5-й етаж, вони не спускались, рідко спускались. Може, десь щось включили. Тим більше, ночі вітер був, дощ. Може, котел затух і газ зібрався. Потрапити до того, що залишилося від квартир, можна було тільки з даху. Спеціальними кранами знімали плити перекриття. Далі вручну розбирали цеглу, щоб рятувальники безпечно дісталися до завалів. Завершено пошуково-рятувальні роботи. Внаслідок надзвичайної ситуації врятовано 3 особи, евакуйовано терміново 65 осіб, загибло 3 особи. 100% на даний надзвичайний ситуації людей не буде. Це уточно. Тіло 84-річної власниці оселі, де й рвонуло, та її сусідку знизу знайшли у суботу. А в неділю надвечір бійці ДСНС витягли з руїн тіло ще одного загиблого. Йому було 87. Мешканці будинку досі з жахом згадують той ранок. Вибух був такої сили, що повністю зніс 2 горішніх поверхи і знищив 4 квартири. Спригнула від взриву, то вискочили всі, звісно. Я думала, це наш дім взорвався на першому етажі. Вибігаю, а мені сусід говорить, ні, ти посмотри туди. Евакуйовані з будинку люди поки що живуть у родичів. Від запропонованого гуртожитку відмовилися. Напередодні комісія оглянула стан всіх пошкоджених квартир, щоб визначити розмір збитків. При Новоодеській міськраді зібрався штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Проситимуть державної допомоги на грошові компенсації. Суми ще не озвучували. А поліція за фактом вибуху відкрила кримінальне провадження. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер». Миколаївська область. Цієї ночі на сході ворог знову обстрілював позиції ЗСУ із заборонених калібрів. Біля Південного ціли 82-х мінометів, а в районі Світлодарська з протитанкових гранатометів. Втрат серед військових об'єднаних сил немає. Наші бійці стримували атаки ворога вогнем у відповідь. Мій колега Руслан Сміщук провів попередню ніч на передовій. Репортаж дивимося далі. Вечірнє сонце сідає за обрій. На передових армійських позиціях біля Попасної на Луганщині починається темне чергування. До ворожих окопів звідси лише кількасот метрів. Ну, півгодини десь пройшло з того моменту, як тут стало темно, як кажуть, на фронті впало світло. І військові розповідають, що ось цей час один із найнебезпечніших у нічних чергуваннях. Бо саме в цей час починається активізація прострілів та обстрілів. Зараз, в даний момент, бачите, тихо, на фоні нічого немає. А так, в принципі, інтервал кілька хвилин може бути постріл з однієї сторони, з іншої сторони. Але бійці самі не провокують. Якщо і стріляють, то по вогневих точках ворога. А вони мовчать. Хоча невдовзі супротивник дає про себе знати.
вояки спочатку почули, а потім побачили в небі ворожий дрон-розвідник. Тому зараз тут такий стан підвищеної боєготовності, адже дуже часто вслід за появою коптера чи іншого дрона починається обстріл із важких калібрів. Прилетів, повисів над нами, поміняв напрямок. Десь пролетів кілометрів 5 і тоді повернув на сєбровську територію. Питаю, чому не спробували збити? Коли він летить, рухома ціль засведе, ти його не достанеш. Там не знаю, яким віртуозом треба бути, щоб це нереально. До ранку на цих позиціях тиша. Можливо, ворожа розвідка дізналася про репортерів в окопах і супротивник зачаївся. Таке на передовій буває. 72-га міна летіла. Летіла з напрямку малої промки. Було 10 приходів. Це осколками посічено. Всі кущі. Це був перший приход сюди. А ось це вже звичніша фронтова ситуація. Це Світлодарська дуга, позиція навпроти окупованої Горлівки. Перших 5 це були пристрілочні, а решта вже лягли прямо по жилій зоні, де знаходився особовий склад, бліндажі. Все. Слава Богу, що ніяких втрат немає, всі живі, здорові. Але попри певну деескалацію, на фронті майже щодня поранення. Із зони проведення операції Об'єднаних сил. Руслан Смичук, Сергій Дубінін та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Українському суспільстві сіють паніку щодо повномасштабного вторгнення Росії. Про це в ефірі нашого телеканалу заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона нагадала, що Російська Федерація уже напала на Україну ще в 2014 році. А те, що відбувається зараз, ймовірно, спроба окупанта розширити ескалацію вглиб наших територій. Тож усі повідомлення щодо загострення і нападу, так би мовити, розганяються саме для реалізації цих задумів. На тлі цих заяв, що дійсно є загострення. Друге, що є інформаційна потужна кампанія, якої, скажімо, не було весною. Росія шукає будь-який найменший привід для того, щоб все-таки реалізувати свої плани. Тому на сьогодні будь-що дійсно може стати, фактично тим пустковим гачком і, по суті, бути використане Росією заради провокації. Збройні сили, наша розвідка, Міністерство оборони, ми спостерігаємо безкінечний рух російських військ вздовж кордону, на тимчасово окупованій території. І у нас оці періоди, їх дуже багато, коли то збільшується загроза, то зменшується. Тому наразі ми вважаємо, що ця ситуація дійсно зараз можна говорити про загострення, але вона така, як якою вона була, скажімо, весною це було. Також Маляр нагадала, що Україну потужно підтримують міжнародні партнери, зокрема Сполучені Штати, які з початку війни надали допомоги більше як на 2,5 мільярди доларів. Це військове оснащення і озброєння, і підготовка сил оборони. Лише цієї осені ми отримали 4 літаки з США з відповідним вантажем. У майбутньому очікується ще низка подібних рейсів, та що буде на борту, не розголошують, бо угоди засекречені. У НАТО закликали Росію зменшити напруженість, а концентрацію російських військ поблизу України назвали незрозумілою та невиправданою. Так генсек Альянсу Єнс Столтенберг висловився на зустрічі з очільницею Єврокомісії та президентом Латвії. За його словами, НАТО та ЄС демонструють єдність та високий рівень співпраці у протидії викликам в Україні та навколо неї, та запевнив, що оборонна спілка продовжить надавати своїй партнерці Україні політичну та практичну підтримку. Десятки тисяч людей з понад півсотні країн світу долучилися до забігу, що розповідає про події на сході України. Професійні тренери та спортсмени, педагоги, представники бізнесу та дипломати долають дистанцію, а потім розповідають іншим, як дорого дається країні мир. Світлини та відео з єдиним хештегом бігуни публікують в соціальних мережах. Це найпрестижніший у світі нью-йоркський марафон. Аби отримати стартовий номер та пробігти дорогами Америки, бігуни подають заявки за рік до старту. Туди потрапляють найсильніші та найвитриваліші. У листопаді цього року елітну дистанцію подолали 33 тисячі атлетів. А це нью-йоркський марафон в Україні. Тільки назва від селища Нью-Йорк на Донбасі. Раніше населений пункт на річці Кривий Торець називався Новгородське. А у липні цього року парламент ухвалив рішення перейменувати його
його у Нью-Йорк. Як село не називай, на забіг за 38 кілометрів від Донецька атлети не поїдуть, бо можна потрапити під ворожі обстріли. Щоб звернути увагу на події, що відбуваються на сході України, організатори запропонували пробігти Нью-Йоркський марафон по-українськи на мирних територіях. Долучилися 35,5 тисяч бігунів. Ми приймаємо участь у марафоні, щоб привернути увагу до війни, яка триває на сході України. Війна триває вже 8 років. На сході понад 3 мільйони людей потребують допомоги. 43 744 кілометри квадратних. Площа усіх окупованих Росією територій України. Кожен із учасників забігу публікує відео та світлини у соціальних мережах та позначає спеціальним хештегом. А ще розповідає реальні історії, які чув від родичів, друзів, воїнів, які повернулися із АТО. Важко було бігти, але ідея підтримки наших воїнів, вона, мабуть, трошечки сильніша, ніж вдома. Маю надію, що для кожного українця зрозуміло, що йде війна, і сама вона не закінчиться. 44 тисячі загиблих та поранених. Кожен із учасників забігу отримує стартовим номером пам'ятні медалі фінішера та частинку військової гільзи. Їх відправляють у різні регіони України, а також за кордон. До Португалії, Польщі, Норвегії, Іспанії, Туреччини, Сполучених Штатів та Німеччини. Ми біжимо марафон, щоб підтримати Україну. До початку війни у СМТ Новгородське мешкали близько 12 тисяч людей. Після 2013-го більшість стали переселенцями. У селищі діє унікальний фенольний завод, аналогів якому немає у Європі. Однак, якщо на підприємстві станеться вибух, регіону загрожує небезпечне забруднення хімією. Позиції у населеному пункті оберігають українські військові. Та сподіваються, що дуже скоро відіб'ють ворога і там знову буде безпечно жити, працювати та виховувати дітей. Оксана Тупальська, новини телеканал Інтер. Німецький уряд закликає Конгрес США не вводити санкції проти Північного потоку-2. Мовляв, такий крок послабить довіру до США та зашкодить трансатлантичній єдності. Про це пише видання Axios з посиланням на власні джерела. Нагадаю, адміністрація Байдена вивела з санкційного списку оператора газогону, аби не псувати відносини з Німеччиною. Утім, в американському Конгресі наполягають на запровадженні санкцій для всіх без винятку причетних до будівництва та експлуатації трубопроводу. Голосування за цю поправку може відбутися вже цього тижня. Нові деталі у справі щодо харківського мажора на «Інфініті». Миколі Харківському призначили психіатричну експертизу. Медики мають підтвердити осудність неповнолітнього, повідомили його адвокати. Нагадаю, хлопець наприкінці жовтня спричинив ДТП, зіткнувся з «Шевроле», водій якого загинув. Ще трьох пасажирів, які їхали з Харківським, ушпиталили. Сам 16-річний водій нині в СІЗО. Окрім підозри в скоєнні ДТП, він має непогашену судимість, умовний термін щодо стрілянини в супермаркеті. В Україні поменшало жовтих карантинних зон. До помаранчевої перевели Закарпатську область, їх тепер там дві разом з Полтавською. У жовтій лишилися 4 регіони, решта 19 у червоній зоні. За минулу добу в Україні майже 6 тисяч нових хворих на ковід, 297 людей померло. Одужало понад 10 тисяч. Найбільше заражень у Києві, на Дніпропетровщині, Донеччині і Миколаївщині. Від початку вакцинальної кампанії щеплено понад 13 мільйонів українців, з них повністю імунізовані майже 11 мільйонів. З 1 грудня в Україні підвищується прожитковий мінімум, тож будуть перераховані і зарплати, і пенсії. Мінімальний оклад зросте на 500 гривень, а мінімальна і максимальна пенсії – на 80 і 200 гривень відповідно. Це пов'язано із тим, що в кожного пенсіонера свій трудовий стаж, тож і розмір підвищення у всіх буде різний, зауважила в ефірі нашого телеканалу Марина Лазебна, міністр соцполітики. Підвищення отримують і інваліди війни, і ветерани праці, і пенсії за особливі заслуги, так як ви сказали. Тому це підвищення, яке очікувати людям з 1 грудня. Крім того, це 10-те підвищення за рік. У нас більше 11 етапів підвищення пенсії на наступний рік. Саме потужне – це березень, це індексація пенсій. Вона буде зроблена на 14%.
Українські прикордонники виявили фальшиві паспорти у 5 пасажирів Борисполя. Підробку помітили, коли ті вже хотіли сісти на літак до Барселони. Виявили, що до терміналу вони прийшли за справжніми закордонними паспортами громадян Вірменії і мали вилітати до Тбілісі. Втім, із зали очікування вирушили на інший рейс і пред'явили там вже українські закордонні паспорти. Порушники розповіли, що купили підробку за 10 тисяч доларів, на них склали адмінпротоколи і заборонили в'їзд до України на 3 роки. Сьогодні кияни прощаються із колишнім мером столиці Олександром Омельченком. Зранку сотні людей, зокрема політиків, йдуть до колонної зали Київради, аби провести екс-городничого в останню путь. Ховатимуть його сьогодні ж на Байковому кладовищі. Не стало Олександра Омельченка на 84-му році життя. Минулого тижня його ушпитали у важкому стані з діагнозом ковід. Як відомо, Омельченка двічі обирали головою Києва. Містом він керував з 98-го по 2006 рік. За його каденцією у столиці відкрили 6 станцій метро, відбудували Михайлівський та Успенський собори, Майдан Незалежності, Севастопольську площу і Бесарабку. Новий штам коронавірусу «Омікрон» виявили в Італії, Франції, Німеччині та Канаді. Сьогодні обговорити протидію поширенню нової варіації ковіду зберуться міністри охорони здоров'я ЄС. Адже медики вважають, що вона може бути більш заразною та стійкішою до вакцин. Напередодні ж європейський регулятор рекомендував країнам Євроспілки розглянути можливість ревакцинувати дорослих віком від 40 років. Разом з тим ВООЗ закликають уряди не обмежувати подорожі з огляду на новий штам. Його потенційні загрози вивчають. Натомість медики, що першими виявили нову варіацію, відзначають, у жодного з пацієнтів поки не було тяжкого перебігу хвороби. Недужі не втрачають нюху і смаку, не відзначено також падіння рівня кисню в організмі. Найпоширенішою клінічною скаргою є сильна втома протягом дня-двох, потім головний біль та ломота в тілі. У декого з пацієнтів було першіння в горлі та сухий кашель. Ці симптоми з'являлися і зникали. Поки ми не спостерігаємо тяжких інфікувань, але знову-таки все може змінитися. Я не кажу, що вірус не вразить вас тяжкими наслідками. Однак увесь галас довкола нового штаму на цьому етапі з медичної точки зору не має сенсу. Швейцарці підтримали ковід-сертифікати на референдумі. За інформацією ЗМІ, понад 60% тих, хто взяв участь у голосуванні, виступили проти зняття окремих обмежень. Зокрема, вимоги надавати довідку про вакцинацію для відвідування громадських місць. Тоді як ініціатори референдуму заявляли, що сертифікат є непотрібним обмеженням свобод, дискримінацією та фактично зобов'язує до щеплення. Рівень вакцинації у Швейцарії один із найнижчих у Західній Європі, трохи менше 2/3 населення. Разом із тим, і карантинні обмеження в країні ніколи не були такими суворими, як у сусідніх країнах. У нас Швейцарії є чудова нагода висловити свою думку з питання, яке нав'язливо постало перед усім світом. Це великий привілей і величезна перевага, можливість уникнути безладів, які відбуваються в деяких сусідніх країнах. Якщо люди відчувають, що їх чують у такому делікатному питанні, я певен, у нас не дійде до таких крайніх дій і такого насильства. У вулкану Кумбрев'єха на Канарському острові Ла-Пальма відкрилося кілька нових джерел. Розплавлена порода, що виходить з головного нового отвору, дуже текуча і швидко просувається до районів, які досі не були покриті лавою. За ніч на острові було зафіксовано щонайменше 80 землетрусів, найпотужніший магнітудою 3,6. Виверження цього вулкану розпочалося 19 вересня. Відтоді потоки лави знищили тисячі будинків, дороги, лінії електропередач і систему зрошування бананових плантацій. Михаїл Саакашвілі сьогодні постане перед судом. Його вже доставили до будівлі Тбілісського міського суду. У Грузії колишнього президента звинувачують у перевищенні повноважень, жорсткому розгоні демонстрації, розтраті та навіть санкціонуванні вбивств опонентів. Також уже винесено 2 вироки за організацію нападу на опозиційного журналіста і незаконну амністію. За вердиктом суду він має відбути у в'язниці 6 років. Саакашвілі всі звинувачення називає політично вмотивованими. Працівники аеропорту Майамі виявили чоловіка, який прилетів з Гватемали, сховавшись у шасі літака. Нелегало ушпитали, те, що він взагалі пережив переліт, назвали дивом. В обох країнах відкрили провадження щодо інциденту.
Останнім часом з Гватемали до США прибуває чимало нелегалів. Люди рятуються від бідності, корупції та насильства. До Таїланду повернувся мавп'ячий фестиваль. Через пандемію коронавірусу 2 роки поспіль місцеві хвостаті були позбавлені щедрого частування, яке раніше влаштовували у листопаді. Чому в країні вшановують цих тварин та як це відбувається, знає Катерина Кравець. Після 2 років чекань мавпи тайського міста Лопбурі знову можуть наїстися досхочу. В останню неділю листопада до храму Прапранг Самйот традиційно навезли тони наїдків. Під час такого бенкету тварини не надто стежать за манерами, однак присутніх місцевих і туристів це не обходить. Це уперше за останні роки. Мавпи знову можуть ласувати різноманітними фруктами та овочами. І це чудово. У провінції Лопбурі, яку ще називають мавп'ячим штатом, живуть майже 10 тисяч макак. Саме вони щороку принаджують сюди чимало мандрівників. Щоб віддячити за це, місцеві влаштовують хвостатим таке свято. Крім того, дехто вважає, що годування мавп – це на удачу. Ми проводимо такий фестиваль вже 33 роки. Цього разу витратили понад 3 тисячі доларів. Гадаю, що все вдалося. Он скільки зібралося витріщак і місцевих, і гостей. Туристи до Таїланду почали повертатися після того, як з початку місяця дозволили в'їзд для вакцинованих. За 4 тижні таких прибуло понад 100 тисяч. Ми з друзями спеціально приїхали, щоб подивитися на мавп'ячий фестиваль. Чесно кажучи, я такого не очікував. Вони поводяться просто божевільно. І я тішуся, що бачив це. І вже планую подорож сюди наступного року. Цьогоріч темою фестивалю стала вечірка на візках. За словами організаторів, після завершення свята сотню таких колісних крісел передадуть нужденним. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Українські книжки у столиці Євросоюзу. Перша бібліотека з Лесою Українкою на полицях відкрилася у Брюсселі. Чому це важливо для нашої держави? Хто підбирав літературу та які примірники є в колекції? Олена Абрамович була на відкритті і все бачила. Під мелодію українського композитора Михайла Скорика у виконанні бельгійських учнів місцевої музичної школи та з декламацією віршів лауреатки Європейської літературної премії 2019 року Гаськи Шиян. Саме так відбулося відкриття першої української книжкової колекції в Брюсселі. Щойно ми перестали прати поліетиленові пакети і сушити їх на шворці, виявилося, що треба було продовжувати. Щойно сезонні фрукти і овочі стали доступні цілий рік, виявилося, що полуниця лютнева зовсім не варта своєї ціни. У колекції сучасні українські автори та класики, бельгійська і світова література українською, книги для дітей та підлітків, а також література про Україну іноземними мовами. Усі примірники зібрали учасниці місцевого книжкового клубу. В цій бібліотеці є іспанська колекція, є німецькомовна колекція. І тому дуже гарно, дуже органічно вписалася наша українська колекція у цю бібліотеку. І от одне за одним так долучилося дуже багато людей з української громади. І все призвело до того, що тепер ми маємо справжню українську колекцію, першу у Бельгії. Долучилось до наповнення асортименту і посольство України в Бельгії. Подарувало 14-томник творів Лесі Українки. Ми презентували унікальне видання до 150-річчя з дня народження Лесі Українки. Це її повний збір її творів у 14 томах. Це обмежене видання, яке доступне далеко навіть не усім колекціонерам. На презентацію колекції прийшла майже сотня потенційних читачів. Так захотілося вірші прочитати, а сьогодні поетеса, коли свої вірші зачитувала, теж мені так дуже це, я прям розплакалася якось так. Ми не завжди маємо можливість поїхати в Україну, привезти книжки, тут купити дуже важко. А електронна книжка – це трошки не те, тому що коли ти йдеш, маєш в руках книжку і запах, ти можеш насолодитися нею в повній мірі. Якщо на українські книги буде попит, керівниця бібліотеки обіцяє поповнювати асортимент коштом міста. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу Інтер.
Ізраїль збирається проводити конкурс краси «Міс Всесвіт» на курорті Ейлат на Червоному морі, попри новий штам коронавірусу. Про це заявив міністр туризму. Дійство заплановане на 12 грудня. Учасниці конкурсу проходитимуть ПЛР-тестування кожні 48 годин і будуть змушені дотримуватися інших запобіжних заходів. Для решти іноземців в'їзд до країни заборонили. Україну на конкурсі цьогоріч представлятиме переможниця «Міс Україна Всесвіт» Анна Неплях. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин буде о 17:40. Тоді й побачимося.